Поки Росатом заробляє гроші для фінансування Кремлем війни в Україні, Москва традиційно вдається до ядерного та й не тільки шантажу. Про це поговоримо з Олександром Кочетковим, політичним аналітиком, експертом з ядерного озброєння. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю навзаєм. Пане Олександре, от власне цікава історія відбувається, тому що, якщо я не помиляюся, ще донедавна от німецькі політики казали про те, що більше нема як тиснути на Росію, треба дотримуватися тих санкцій. Але зараз от Німеччина, власне, запропонувала Євросоюзу запровадити в наступному пакеті санкцій проти Російської Федерації щодо обмежень от атомної галузі РФ. Які країни можуть підтримати рестрикції і відмовитися від купівлі ядерного палива і послуг по збагаченню ядерного палива? Ну, в першу чергу, це треба мати на увазі, що цей альянс, створений в Японії, і відповідно 5 країн, ви їх там перелічили, от ці 5 країн в першу чергу і будуть відмовлятися. Вони створили альянс зі стратегічною метою. Тобто відразу зробити, відмовитись від ядерного палива неможливо, тому що Росатом, на відміну від Роснафти, і «Газпрому», він такий успішно, комерційно, бізнесово успішна корпорація. Він там всередині себе має там понад 400 підприємств атомної галузі, і він є лідером щодо побудови нових реакторів. Він тримає там десь 34% ринку побудови нових реакторів. Але він ще тримає 40% ринку збагаченого урану, і десь там 13% безпосередньо ядерного палива. І головними покупцями, одним із головних є, до речі, Сполучені Штати, і що більше всього купує Франція. Так от цей альянс в першу чергу спрямований, щоб самим цим країнам, потужним, високорозвинутим країнам, позбавитися такої залежності від Росії. Починають з себе, далі вони будуть там розповсюджувати цей такий тиск на інші країни, але все одно ми абсолютно чітко розуміємо, що такі країни, як Індія і Китай, все одно будуть закуповувати російське ядерне паливо. Паливо, це буде як з нафтою і газом, бо воно дешеве там дуже. Ну, порівняно з американським, які виробляють, ну, до речі, там виробляють десь понад майже 20 країн ядерне паливо виробляють, але у всіх дорожче, ніж у всіх. А чи можуть ці країни, ну, наприклад, скористатися нашим прикладом, коли ми відмовилися від російського ядерного палива? Ну, по-перше, на початок війни в нас було ще найменше 30% реакторів, в яких працювали так звані ТВЕЛи, тепловідільні елементи. Безпосередньо вони збираються в таку паливну збірку, і ця збірка завантажується в реактор. Так от 30% в нас на початок війни було ще російських ТВЕЛів, хоча війна для нас з анексії Криму триває аж 8 років. В 2015 році відмовились, домовившись з фірмою Westinghouse. Це американська фірма, яка належить зараз там в значної мірі японській фірмі Toshiba, яка має єдине підприємство на весь світ, яке розташоване в Швеції, яке може виробляти оці ТВЕЛи і топ-паливні збірки, які підходять для пострадянських реакторів. Оце, в принципі, потужність цього підприємства, ну, поки що вона не дуже велика. В них там є певні проблеми з надійністю. Тобто моментально розширити це підприємство, щоб витіснити те, що виробляє там Новосибірський завод ТВЕЛів, ну, це неможливо. Україна встигла. Ми там на першому місці для Вестінгхаузу. Інші країни, ну, вони будуть, на жаль, ставати у чергу. Пане Олександре, США застережили Росію тиснути на ядерну галузь в Україні і, власне, на ядерні станції. Тому що на одній з них, як я зрозумів, мова йде, власне, про Запорізьку атомну електростанцію, яка знаходиться в Енергодарі, що начебто там знаходяться секретні технології. Про які технології може йти мова? Ну, будь-яка технологія, яка стосується ядерного палива, ядерного реактору, і все, що пов'язано з ядерною енергетикою, вони здебільшого є секретними в усьому світі. А от я почав розповідати про те, що ми використовуємо паливні збірки виробництва Вестінгхаузу, тобто це виробляє за власною технологією, виробляють Сполучені Штати, які підходять до наших реакторів. Використовуються у нас. От там і можуть бути секретні технології. Там дуже чутливі матеріали і стан.
бо радіація руйнує матеріали, в яких безпосередньо знаходиться ядерне паливо. І от системи контролю за станом цієї паливної збірки, коли її треба виймати, там, робити певну профілактику, якийсь там регламент, що там відбувається всередині, оці технології є таємними і дуже чутливими. На чергові, от, власне, ядерні погрози Росії відреагували у країні Великої Сімки і, власне, в НАТО. Там визнають, що російський диктатор Володимир Путін може використати тактичну ядерну зброю у війні з Україною. І тому, от, власне, НАТО та союзники мають бути готові до будь-якого розвитку подій. І от генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, який сьогодні з візитом у Києві, заявив, що Альянс буде дуже уважно стежити за діями Росії. І ядерні, от, власне, погрози Кремля не залякають світ. А якими от ви вважаєте можуть бути подальші дії, яким може бути розвиток цих подій? Ну, безпосередньо світ почав, Росія, Ніденна імперія почала лякати світ доволі давно, ну, щонайменше там 10 років вони лякають, ядерний попіл, все таке інше, але світ вже певним часом перебоявся. Тут є декілька проблем. По-перше, ну не можна так, це не пістолет Львервер з кишені дістав і почав стріляти, кого бачиш. Ні. Ядерна зброя, вона працює дещо інакше. Її створювали за радянських часів, створювали, до речі, розумні фахівці. І там є захист і проти дурня, і проти маньяка теж є захист. Тобто там є певна кількість систем, кроків, приведення її в повну бойову готовність, і приховати ці кроки, приведення ядерної зброї в повну бойову готовність, неможливо. Неможливо сховати те, що ядерні боєголовки, вони ж зберігаються окремо від ракет, окремо від бомб авіаційних, окремо від інших засобів, якими можна перенести ядерну зброю, вони зберігаються в спеціальних ядерних сховищах. Так от, перед тим, як використати ядерну зброю, треба перемістити безпосередньо там, на авіабазу чи кудись. Оце теж неможливо приховати, бо з супутника все видно. Оці боєголовки, вони фонять потихеньку, але фонять. І це можна засекти. Так от, жодних кроків спочатку вторгнення в Україну, та і раніше, Росія не робила жодних кроків, підготовчих кроків. От навчання, все таке інше, це не має принципового значення. Можливо, навчатися скільки завгодно. Але навіть тоді вони попереджали американців, що вони будуть проводити навчання. І от та лінія, телефонна лінія, яка існує між Білим домом і Кремлем, так звана ядерна лінія, вона продовжує працювати. Тобто диктатор кремлівський, він хоче панувати над світом, він хоче, щоб з ним там рахували, щоб його брали до уваги, його там бажанки і все таке. А він не хоче бути знищеним. Людина, яка спілкується з власним соратником на відстані 12 метрів, вона не хоче бути знищеною ядерною зброєю. А Штати попередили Росію, що якщо буде якийсь рух, а не дай Боже використання навіть тактичної ядерної зброї, а це зовсім різні речі з стратегічної. Тобто це, ну, це не фатальна зброя. Тактична зброя – це потужна, але не фатальна. Навіть за використання тактичної зброї буде відповідь. Відповідь може бути як ядерною, так і не ядерною. Але все одно вона знищить агресора на території Росії, України і прилеглих територій Росії. І Кремль про це знає, і очевидним чином він цього не хоче. Ось тому світ бере до уваги, але робить своє. Допомагає Україні і так налаштовується на українську перемогу. А щодо Білорусі, тому що от Путін заявляв, що розмістять на території Білорусі ядерні сховища і зброю відповідну. Але за даними розвідки США, поки що нічого там не відбувається на території Білорусі. Власне, для чого Путін робить такі заяви? Тільки, будь ласка, коротко. Ну, по-перше, він і в Криму, хоча там є сховища, не зробили нічого. В Калінінград обіцяли, не перевезли. Якщо вони там дуже швидко побудують сховище в Білорусі, то теж не факт, що вони привезуть. Це не має жодного принципового значення. Всі знають, що контроль над ядерною зброєю і рішення щодо її там застосування, не застосування, відбувається, воно приймається у Москві. Чи воно буде знаходиться в Білорусі, чи ж в іншій якійсь там поблизу території, жодного значення немає, відповідає повністю Росії. Це таке залягування, начебто я там відповідаю
Путін відповідає, що Сполученим Штатам, от вони там тримаються Німеччини, якісь бази з ядерною зброєю, а от ми будемо тримати їх в Білорусі. Не більш, ніж показовий такий хід залякування, якого ніхто не боїться. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Навзаєм. Це був Олександр Кочетков, політичний аналітик, експерт з ядерного озброєння.